Ви медсестра чи лікар? Тоді в Польщі на вас величезний попит. Медспеціалістам з України там були раді ще до повномасштабного вторгнення. Рекрутингові компанії мають багато запитів від польських медзакладів на фахівців з України. У Польщі навіть відкривають цілі клініки з українськими спеціалістами. Проєкт «Ти як?» завітав до одного з них і з'ясував, як працює українська медицина у Польщі та чому у медзакладах країни дефіцит кадрів. По тому не пропустіть випуск новин. Вони хочуть такого доброзичливого ставлення до себе, поваги, до якої вони звикли, коли вони були в Україні. І то як такі, як шматочок їх рідної землі. Українські пацієнти йдуть до польсько-української клініки не лише по медичну допомогу. За розумінням, заклад, що вже рік працює у Варшаві, заснувала полька, бабуся якої народилася у Львові. Едита каже, відкрити клініку її надихнула знайома з України, яка з дитиною рятувалася від війни у Польщі і тут стикнулася з проблемою отримання медичної допомоги. Головною нашою ціллю від самого початку було допомагати дітям з України отримати доступ до медичної опіки. Як відомо, в Польщі з цим проблема, яка помалу починає вирішуватись. Але для жінки з України, яка приїжджає з дитиною, є шалена проблема. Що вона має зробити, як і куди піти, коли дитина хворіє? Отже, ми намагаємося допомагати. У нас є широкий перелік спеціалістів, починаючи від педіатрів, родинних лікарів, до неврологів, психіатрів, маємо окулістів, дерматологів, хірургів. Тобто намагаємося забезпечити те, що не забезпечене. Лише у цій клініці Едита працевлаштувала 23 українських лікарів. Крім роботи, часом допомагає з пошуком житла і оформленням документів. До нас приходять лікарі без права виконання лікарської діяльності. Ми допомагаємо їм заповнити анкети та різні документи. Маємо цілу команду, яка допомагає писати звернення до Міністерства охорони здоров'я. Також маємо фахівців, які надають допомогу на наступному етапі – заповнення заяв до лікарських палат. Також маємо команди фахівців, які готують українських лікарів до мовного і медичного іспитів. Тут працюють, зокрема, лікарі з Херсонщини і Маріуполя, але розповідати свої історії не хочуть, щоб не нашкодити родичам, які залишилися в окупації. Зараз ми робимо УЗІ дослідження щитовідної залози, дівчині 17 років. Тетяна Куцяк з Дніпра. Вона півроку працює у польсько-українській клініці. Каже, їхні пацієнти не тільки воєнні біженці, а й мігранти, також білоруси та грузини. Лікарка виїхала з рідного міста на початку війни з малолітньою дитиною. Чоловік-хірург залишився у Дніпрі. У Польщі Тетяна отримала дозвіл на лікарську практику на 5 років. Я здала екзамен польської медичної мови державний. І зараз я хочу вже просуватись далі. Треба ще пройти нострифікацію, то великий такий іспит. Після нострифікації треба відпрацювати рік у державній лікарні і потім ще скласти ще один державний іспит. І після цього вже можна буде працювати постійно, як європейський лікар. Ти коли ось писав ім'я його, ти пропустив літерку «І». Так. Так. Звичайно. А це прийом у нейропсихолога. Киянка Олена Лук'яненко теж воєнна біженка. До 24 лютого 2022 року працювала у службі 102 головного управління поліції у Києві. 5 діб на роботі з дитиною в підвалі для мене стало критичною точкою, тому я вирішила, що треба їхати. Дякувати Богу, ми мали тут до кого їхати. Ми маємо знайому родину поляків, які до нас дзвонили з першого дня і говорили про те, щоб ми виїхали. Виїжджали ми евакуаційним потягом. Страшно, довго, важко. Олена – мама 7-річного сина, каже, на власній дитині та інших пацієнтах помічає психологічні наслідки раптової міграції. Відповідно, дитина стресована, дитина травмована, так як і більшість діток, які на сьогоднішній день приходять сюди до нас. Є важкості побудови стосунків в нових школах, тому що йде накладання різних мов. Дуже багато українських діток були і україномовні, і російськомовні, англомовні були, так? Коли ми ще додали польську мову, дітки посипались. Тому маємо
певні нейропсихологічні потреби. Про вакансію у польсько-українській клініці Олена дізналася від колеги. Вона теж має тимчасовий дозвіл на працю і зараз у процесі отримання ліцензії на постійну роботу у Польщі. Каже, повертатися додому до закінчення війни не планує. Я бачу стан своєї дитини на сьогоднішній день. Як психолог, як мама, я не готова дитину наразі повертати під обстріли. Дуже хочеться насправді додому, але, як сказала моя подружка, в мене діти одноразові. Я маю знайомих, які втратили дітей, і я, на жаль, не готова ризикувати. Наразі будемо тут. Не готова поки що повертатися до Дніпра і мама двох дітей Катерина. Вона привела старшого Георгія на прийом до нейропсихолога. Каже, спеціально шукала україномовне середовище лікарів. Діти адаптуються, молодший буде йти до першого класу наступного року, старший вже другий рік в польській школі. Ну, тому як мама хоче проконсультуватися по різним питанням. Ми стикнулися з труднощами адаптації мовної, ну і як наслідок психологічної теж. То, ну, складно дітям шукати собі друзів, розуміти оточення, вчитися. Каже, міграцію ніколи не планувала. В Україні жилося добре. Катерина рятувала дітей, а її чоловік залишився боронити державу. Він пройшов такий доволі складний шлях воїна, отримав поранення, різні контузії, і зараз вже отримав інвалідність, і ми чекаємо на узгодження документів та можливості, щоб він сюди приїжджав. Бо, не дивлячись на те, що він воював, він теж має свій бізнес і продовжує працювати в Україні, ну так, як може. Катерина і сама лікарка, вона працює стоматологом і вже трохи влаштувала життя за кордоном. Як пацієнтка каже, мала досвід звернення до польських лікарів, тож є з чим порівняти. Тому що лікар – це така довірена особа. І чому мені подобається тут? На людину виділяється нормально час. Тобто з тобою можуть так привітно, спокійно покомунікувати. Особливо, якщо це касається там психології, нейропсихології, якихось таких спеціалізацій, які потребують довгої розмови. Ми отримуємо те, що ми хочемо. Я хочу уваги до своєї дитини, якоїсь такої пільного підходу до консультації. Я це тут отримую. Мені комфортно, поки я п'ю каву, з моєю дитиною працює спеціаліст. Інші пацієнти теж нахвалюють українських лікарів за професіоналізм, увагу. Кажуть, своя сорочка ближче до тіла. І так, це дуже полегшує життя, тому що я не розмовляю польською, і мені набагато легше з українським лікарем, ніж з польським. Був досвід з стоматологом, і я дуже довго чекала на запис, і це було дуже довго, дуже складно для мене. А з нашими лікарями це набагато швидше і набагато ефективніше. Я навіть так трошки пропагандую наших лікарів в тому плані, що українські лікарі мають кращий підхід до пацієнтів. І я в свій час дуже довго працювала в сфері фармації, саме в Україні. Тому я дуже добре знаю цей ринок, дуже добре знаю цю сферу і розумію от саме наших лікарів. І було з чим порівняти, коли потрапила до лікарів в Польщі. Ну, не хочеться сказати нічого поганого про них, але різниця дуже відчувається. Саме підходи, саме увага. Моя знайома, яка захворіла, мала підозру на пневмонію, записалася на рентген 10 днів після прийому у лікаря. І це ще пощастило, бо за даними фонду Watch Health Care, який досліджує систему охорони здоров'я і пропонує шляхи розв'язання проблем, торік у Польщі, щоб потрапити до вузького спеціаліста у державному медзакладі, треба було чекати понад 3,5 місяця. А щоб зробити діагностику – 2,5 місяця. У Польщі вже кілька років кадрова криза у медицині. Брак лікарів виник головно через трудову міграцію, кажуть фахівці. Польський медичний диплом європейського зразка визнаний в інших країнах, наприклад, в Німеччині, де зарплата у декілька разів вища. Поляки їдуть на Захід, натомість польський медичний ринок наповнюється українцями. Від початку повномасштабного вторгнення Міністерство охорони здоров'я Польщі видало близько 4000 дозволів на лікарську практику для українських медиків. Польський ринок праці для медиків з України відкрився ще до повномасштабного вторгнення, каже спеціалістка з працевлаштування.
після початку ковіду, так, Польща зрозуміла, що тотальний брак медиків, лікарів, медичних сестер нічого доброго не рокує. Медицина є дуже вичерпана. Медична галузь потребує спеціалістів з України, і вже тоді було впроваджено уставу, згідно котрої українські медики, лікарі та медичні сестри могли працювати і легалізуватися тут, у Польщі. Після 24 лютого 2022 року цей ковідний закон автоматично продовжили. Ба більше, медиків з України почали заохочувати бонусами: житло для всієї родини, асистент-перекладач, службовий автомобіль. Український лікар приваблює польського роботодавця працьовитістю і широким профілем. Українські лікарі не їдуть далі, коли ми говоримо про лікарів, тому що інші країни Європи не готові їх приймати на таких умовах, як приймає Польща. Єдине, Чехія також приготувалася, але в Чехії трошки більш складніший процес оцього отримання дозволу. І там, власне, є вимога чеська мова. І цю чеську мову дуже ретельно перевіряють порівняно з польською.